Через різке погіршення погодних умов Закарпаття опинилося в полоні стихії. Внаслідок сильних дощів, сувів ґрунту та захаращеності стрічних канав в обласному центрі та чотирьох районах – Ужгородському, Мукачівському, Свалявському та Перечинському – підтопило підвали 13 будинків. Через налипання мокрого снігу в Оловецькому, Міжгірському та Свалявському районах впали 36 дерев. Уже фактично 16-ї години у зв'язку із погіршенням погодних умов було прийнято рішення призупинити рух великогабаритного вантажного транспорту через основні перевали Закарпатської області, зокрема і у Воловецькому районі, це Абранський і Латірський перевал. Підрозділами ДСНС надавалася допомога у буксируванні легкових автомобілів. Продовж минулої доби було відбуксировано 42 одиниці транспортної техніки. По нижнім воротам на даний момент рух ускладнено, але є рух обидві сторони. По обидвом перевалам, як Латірському, так і по Абрамському, є певні зрушення, тобто на протязі дня великогабаритні транспортні засоби проїжджають без перешкод. Через інтенсивні дощі, які тривали в Ужгороді, майже добу обласний центр підтопило. Витоки сталися на вулицях Собранецькій, Годинки, Декабристів. Залило дощовою водою мікрорайон Радванка. 9 грудня, ймовірно, через сув ґрунту, який спричинила тривала злива, стався аварійний прорив водогону на вулиці Тлехаса. Дорогу повністю затопило. З 19-ї години вечора до опів на першу в будинках було відключено водопостачання. Аварію ліквідовували кілька годин і вже на ранок 10 грудня вода зійшла. Проте наслідки помітні і досі. Навколо калюжі, купа сміття та розкидані автомобільні запчастини. Ми пройшли, обійшли, бо йшли додому, та й все. Тому що тут пройти невозможно було. Ми отак от вокруг домов там обійшли і те саме. От колись було таке в Ужгороді, ви пам'ятаєте? Ну, в цьому місці ні. Ні, в цьому ніколи не було такого. Я знаю, може, от бачите, сліди залишилися. От сліди. Отак все було залите. Ну, вода, так, дорога була повністю, там взагалі лужа була, ну, до бортиків. Вулиця Собранецька. Тут через негоду підтопило підвали. Вода стоїть і до сих пір. Були комісії з департаменту, з ЖЕКа, з водоканалу, друг на друга кивають. І ось по нині. Постоянно вода, вже 20 років ми тут, я от живу. Постоянно вода. Раніше менше було, а зараз от як там построїли, все воно. А тепер ще тут плітку, і все, то воно туди проходило, в общу каналізацію. А тепер заворачують, видите, у нас що? У нас такого не було. Пліточка хорошо, а от грязь осторожненько. Вот. Тут убитися можна, така жижа постоянно. За інформацією управління ДСНС у Закарпатській області, в Ужгороді через сильний вітер впало 5 дерев. Постраждалих немає. Не витримала погіршення погоди електромережа області. Через падіння дерев на лінії електропередач та ожеледицю впродовж минулої ночі від мережі були відключені 198 трансформаторних підстанцій у Великоберезнянському, Міжгірському, Свалявському, Воловецькому та Хуському районах. Станом на 10 годину ранку знеструмленим залишився 41 населений пункт Закарпаття, з них 8 частково. Станом на 16 годину без світла було 16 населених пунктів. Рівень води у Тисі піднявся. У верхніх ділянках річки він зріс на 1 метр, у нижніх – на 1,5. На підйом рівня води вплинули опади, що пройшли областю 9 грудня та напередодні – кілька днів. На притоках найбільші підйоми рівня води спостерігаються на річці Боржава, де в нижніх течіях вода піднялася на 2-2,5 метрів. Це призвело до виходу води на заплаву і підтоплення навколишніх сільськогосподарських угідь. Що стосується Ужгороді, тут підйоми були 1-1,5 метри, то повістю також ніяких проблем тут не наблюдалося. Єдине, там вночі в районі Підлипників довелось проводити захисні роботи, це в районі деривційного каналу. Працюють у нас 5 стаціонарних насосних станцій на польдерних системах, забезпечують відкачку вод. Всього їх є 32, але потреба тільки була включити до цього часу тільки 5.
За інформацією гідрометеоцентру, протягом 11 грудня у Закарпатській області та місті Ужгород очікується сильний сніг та мокрий сніг. Вдень місцями з переходом в дощ. Подекуди – налипання мокрого снігу, туман, ожеледь, в гірських районах – хуртовини. На більшій частині території області на дорогах ожеледиться, на перевалах – снігові замети. Увечері 10 та впродовж 11 грудня посилення південно-західного вітру місцями 15-20 метрів за секунду. На високогір'ї – до 30-35 метрів за секунду.